така складна річ, як здається. І якщо прикласти трішки зусиль, можна власноруч його зробити. Все, що вам знадобиться, це декоративна стрічка, акрилова фарба, пензлик, бусини. Сьогодні ми обрали червоні пластикові ягідки. А ще в вашому арсеналі обов'язково має бути клейовий пістолет та основа нашого годинника. Ми вибрали ось такого кумедного кота і прикріпили сам механізм годинника. Почнемо з того, що фарбуємо хвостика нашому коту. Заздалегідь ми покрили більшу частину основи акриловою фарбою. Зафарбуємо хвостика повністю та даємо йому просохнути. Наступний етап – це кріплення декоративних ягідок за допомогою гарячого силікону. Обережно кріпимо кожну ягідку на майбутній годинник в порядку розташування цифр на циферблаті. Наш годинник майже готовий. Ми додаємо ще декоративний елемент. Беремо нашу золоту стрічку і робимо з неї бантик. Обрізаємо зайве та приклеюємо її на хвіст нашому пухнастику. Вуаля, наш незвичайний годинник готовий. Повторюйте за нами та створіть свого унікального кота. Тож, мої дорогенькі, ви всі знаєте нашу Тетянку Курочкіну, нашу майстриню. Сьогодні будемо відкривати її нові сторони, будемо дізнаватися про її секрети життя. Вона завжди хоче дізнатися, що ж нового в житті зірок, вітчизняних, світових. Можна сказати, риється у них у шафах, дізнається про основні секрети. Сьогодні, Тетянка, твій день. Ти будеш героїнею наших зіркових хронік. Тож, у нас рубрика «Ранковий гість». Тож, Тетяна Курочкіна, ти думала, ти до нас прийшла із майстер-класом, так? Вітаю, любих телеглядачів, вітаю тебе, Іночко. Так, майстер-клас я покажу, бо я не можу наших глядачів залишити без смачненького, так сказати. Що ти будеш сьогодні робити? Сьогодні, так як у нас ось-ось-ось вже настане Новий рік, для тих, хто ще тільки планує прикрашати свій дім або прикрасив і ще хоче додати чогось такого цікавенького, я розкажу, як зробити дуже гарний свічник зі звичайної скляної банки. Ну що ж, друзі, Тетянка, як завжди, нас дивує своїми дизайнерськими рішеннями, але поки перед тим, як ми розпочнемо, Таня, розкажи, будь ласка, про те, як новий день вплинув на твоє життя, тому що ти з новим днем, як наш член команди, як працівник вже 2 роки, більше ми з тобою і так спілкуємось, коли ти була гостею і другом нового дня. Новий день вже давно війшов у твоє життя, але цього року, що, можливо, який вплив він мав? Як же ти раніше сказала, що я трошки Соня. І з новим днем я насправді навчилась рано прокидатись, коли це потрібно. Але коли вдається змога поспати, то я її не втрачаю. Тож, новий день навчив мене по-іншому відноситись до поняття часу. Коли ти працюєш з ефіром, з камерами, з журналістами, ти розумієш, що поняття 2 хвилинки може вмістити в себе дуже багато. І той, хто працює в ефірі, це може зрозуміти по-справжньому. Ось саме цьому мене навчив новий день. Я пропоную зараз порадувати наших телеглядачів. Нагадую, що у нас продовжується розіграш подарунків. Ми маємо квиточки до Миколаївського академічного художнього драматичного театру на 30 грудня на виставу «Коляда у місті Н». Ви маєте можливість отримати ці подарунки. У нас є подаруночки до квест-кімнати Secret Room. Це також ми хочемо вам подарувати. Маємо подаруночки від Світланочки Чебанової, яка може вам подарувати ось такі свої фірмові листівочки та календарик і магніт. Все це ви можете отримати, зателефонувавши з номерами, які бачите на своїх телеекранах. Таня, а що ж ти розпочала робити і не розказала, що ти робиш? А я слухаю, що ти розказуєш нашим телеглядачам і думаю... І так собі тихенько, і так, думаю. Так, тихенько. Так от я казала вже, що за допомогою звичайної скляної банки, яку, як ви бачите, ми взяли, можна зробити незвичайний свічник. Ще нам знадобиться ось така штучна ялинка, можна брати більше, можна менше, та мотузочка. Можна використовувати декоративну стрічку, вона може бути кольоровою. І
Не потрібно ніякого клею, як завжди ми його використовуємо. Сьогодні я розкажу, як зробити свічник та декоративну прикрасу без майже якихось клеїв та приладдя. Я думаю, що це дійсно важливо, тому що не у кожного є спеціально цей пістолет для гарячого клею силіконового. Так. А ось придбати собі невеличкі прикраси для баночки може кожен. Ми взяли банку, звичайно. Можете взяти більше по об'єму, штучну ялинку, трошки її притиснули і обмотали навкруги мотузкою. І зав'язали. Ось так у нас вже почалось декорування. Є. Тепер безпосередньо у нас є ось такі декоративні бусини. Одні з них блакитні, інші сріблясті. Ми беремо кожну з бусинок, зараз ти мені будеш допомагати, я додаю тобі сріблясті. І що робимо? І поміщаємо в баночку і ось так затискаємо. Ага, зрозуміло. Поки ми будемо з тобою затискати, я продовжу мучити тебе питаннями. Ну що ж, давай, я готова. Танюша, от щодо твоїх рубрик. Сьогодні, я думаю, ти будеш відверта, як ніколи з нами. Твої рубрики Fashion Time, новий дизайн. Ось чому саме ці рубрики? І я думаю, наших телеглядачів турбує питання, ось ти постаєш не тільки просто як ведуча, але й як експерт. Ти розумієш, бажання усюди приткнути свого носика мене, так скажемо, супроводжує з дитинства. І тому я навчалася і читала дуже багато в різних сферах. Так, щоб це можна було примінити. А де як найкраще примінити це, як в наших рубриках? Дизайн та Fashion Time – це саме улюблене. Це таке, що припало до душі. Це таке, що приносить справжнє задоволення. І коли ти починаєш цим займатися всерйоз, ти розумієш, що розказувати, виступати як експерт ти просто повинен, тому що обманювати наших телеглядачів ми не можемо. Я не можу розказати, що диван він просто такий, я повинна розказати, який він саме. Тому ось так поєднується улюблена справа та бажання поділитися з іншими нею. Танюша, а ось щодо зйомок, можливо, були такі зйомки, які запам'яталися тобі найбільше у цьому році, 2017-му, про які ти будеш згадувати і казати, так, таке хотілося б повторити. Ти знаєш, перше, що я зараз згадую, це наші предноворічні колективні зйомки. Тому що, мабуть, це найяскравіше, що зараз припадає на думку. Ми усією командою працювали над цією ідеєю, починаючи від тексту, від ідеї самої, як вона народилась. Тому саме ці зйомки в мене будуть викликати найприємніші спогади і навіть, я думаю, на Новий рік. А тепер питання, можна сказати, на засипку. Наша команда, ти сказала, наша команда, приємно так працювати. Сьогодні кожному ми даємо якісь персоналії, хтось енерджайзер, хтось Сонько, хтось розумничок, красуня. А ось з твого боку, я думаю, кожному також ти надавала якихось рис, якихось особистостей. Хто для тебе кожен з наших членів команди, з ким асоціюєш? Можливо, з якими персонажами, з тваринками, ну будь-що, про що приходить на думку. Ну, перший, хто мені припав на думку, це наша кукуруза. Кукуруза, вона і в Африці кукуруза. Чомусь, я не знаю чому, тому що коли з'явилася ця назва, скажімо так. Я хочу поправити трошки, що ми говоримо зараз про Вікторію Андрушків, для тих, так, хто не в курсі. Колись я побачила перший, мабуть, це були сюжети Вікторії. Вона була така радісна, зворушлива тим, що вони вийшли. І вона така сиділа, я так кажу, вони вийшли. Я мамі подзвонила, всі побачили, мої родичі, там, друзі. І я сижу так кажу, мамина ти кукурузочка. І так воно і пішло. І потім, коли хтось спитав, а чому кукуруза? Ти знаєш, так, не раз у нас питали. Я навіть не знаю, що відповісти, але ось так і з'явилась кукурузка. Ти в мене такий трошки кіпішний бурундучок. Ну, так як Чіп і Дейл, тож бурундучок, зрозуміло. Ви тепер знаєте всі наші таємниці. Щоб ви розуміли, коли Савіцька повертається зі зйомки і не дай
Бог, там щось відбулось не те, її чутно з самого двору. І тоді можна не заздрити усій творчій групі, яка була на зйомках з Савіцькою. Але якщо у Савіцької гарний настрій, то її також чутно навкруги, бо вона співає. І вона збадьорює, вона надає такого приємного та позитивного настрою. Ще у нас є режисер, який зараз на нас дивиться. Я хочу йому сказати, я йому дуже дякую за те, що він погоджується на будь-який кіпіш. А потім ми вже вирішуємо, логічно воно було чи ні. Ти вже долучайся декілька хвилин для того, щоб ми завершили наш свічник. Маленька родзиночка нашого свічника буде. Ми будемо імітувати сніг, в який будемо поміщати нашу свічку. Ти можеш запалити вже свічечку, а я за допомогою звичайної солі, любі телеглядачі, імітую сніг. І ось так от у нашу скляночку насипаю туди сіль. І зараз ти поставиш туди свічечку. Не забудьте добре, давай я тобі допоможу, не забудьте добре сіль так розм'яти, щоб не було комочки. Ось, так. Ось такий свічник вийшов у нас з тобою, Танюша, як завжди все просто, легко, гарно. Дякую тобі, сонечко, за роботу у нашій команді, дякую, що сьогодні завітала до нашої студії, попереду ще багато проєктів. Дякую вам, мої любі, дякую моїй команді, дякую телеглядачам, тому що саме для вас ми працюємо, саме для вас ми створюємо все, що приходить у наші голови. Дякую, Танюш, бажаємо тобі натхнення, бажаємо сил для того, щоб реалізувати усі проекти. І я думаю, що про моє побажання ти знаєш, але чекаємо на новий проект від Тетяни Курочкіної, який, я думаю, запалить абсолютно все місто. Я думаю, що новорічні свята цьому сприятимуть. І після Нового року обов'язково. Я обіцяю вас чимось дивувати.